Собі край рілі, заспівали трай-ляй-ляй-лі. Да святиться поле твоє, наворожай рабам твоїм хліб із нього і ящем. Бачу, і без благословення багато насіяли. То так, панотче, сійте, насіяли, а який то врожай буде? Добре дерево і плід дає добре і насіння. Не дано знати, в який ґрунт трафить це насіння. Одне зерно під камінь, друге на камінь, третє у воду, четверте птах небесний визбере. Тільки дещоме, восьме проросте, і те пустоцвітом може стати. Трай-ляй-ляй-лі. Чув, як на дві держави мій півень співає. До біса держави. Залиш мене, краще стережи свій кордон, а то розтягну твою державу мішками. Міна, ламіна. Та ти ж на посту. Вівне. Приніс. Дармо йди! За твої будильники сьогодні мало дали 6 фунтів тютюну, а мені зовсім пустив кукурудзі на один зуб. Вставайте, годі спати. Вставайте. Вставайте. Ну, гляди, старий. Якщо ще раз прийдеш порожній, іншого знайду. Найду. Ти бачиш, Боже, скільки їх. Ну! Продам я їх. Їй Богу продам. Уставайте, браття, Боже, біла днина, принесімо добрим людям щасливу годину. Принесімо добрим людям щасливу годину. Файні та любі та намальовані, хто жениться чи вдається, наймайте найліпших музик на всі гори і доли дзвонарів.
І на вашому весіллі буде стільки гостей, як трави та листу в наших горах. Файні та гречні газди і газдині, якщо ви хочете справити своїй дитині гучні хрестини, візьміть цих прославлених музик, і у вас буде стільки гостей, як в морі піску. Лесю, може, ти мені віддаш котрогось до господарства? За плату не будемо торгуватись. То котрий з вас лізає з воза? Як бачите, кожен хотів би в своєму селі залишитись. Багато вас. Малого візьму. Георгія. Що ти, Лезі, повиставляв своїх хлопців як медівники? Вони ж, мов, бугаї. Віддай мені їх на літо в роботу. Що даєте на місяць, пане Лесю? Та вже більше заробиш, ніж сьогодні на ярмарку. Восени можеш мати 3 вівці і відгодованих хлопців на зиму. Не прошу, пан Левицький. Як трафиться, яка весілля чи інше треба, ви вже їх відпустіть. Петре, а чому ти такий сумний? Заграй що-небудь веселе, румунське. А він на твоїх похоронах весело заграє. Дивіться, їх продають як бидло, а вони ще й носа деруть. Тичуть собі під хвіст пір'я. Чого ви смієтесь, християни? На сьогодні ви всі продані. По якому розмовляєш, мама миті? Кулькат, дриць! Скажіть! Кулькат, дриць! Ну скажіть! Кулькат, дриць! Кулькат, дриць! Кулькат, дриць! Кулькат! Бе, паркуле! Чо ти б'єшся, дурний? Дрипць! Боуле! Чо ти б'єшся? Арістатель песта! Кулькат! Дрипць! Кулькат, дрипць! Кулькат, дрипць! Не журіться про мої діти. Дав Бог діти, дасть і надіти. До котрого береш? А що тут, якийсь дешевший є? Вони в мене в одній ціні. Отего. Візьміть лелеку. Не продаю, добрим людям віддаю, бо мою хату вода забрала, а я вже стара. Мені помирати час. Візьміть, лелеку. Продав хлопців, маю гроші. Та й бороги маю. Вівцю купити. Ні. Віднесу попові гроші. Може він...
за Петра слово замовить. Ні, Йодю пошлю. Малий заплаче, малому він не відмовить. Шш. Не можна мені йти, заберуть мене на польському боці. Ось вірю, до мене пан офіцер, каже, час тобі. Вілів стріляти, як з'явлюсь. Чим я ту прірву годувати буду? Не вернусь я звідти. Я гроші з'їв. Скільки? 20 лей. Я їх у рот сховав, щоб не загубити. А воно ковтнулось. Не бийте мене. Я їх вам завтра ранком верну. Куди ти, старий дурню, дитину посилаєш? Ай, гроші жерти не малий! Най знає, як їх заробляти! Рок. 65-й. Хайда. Да. Буде й цуйка. Я ж тобі казала. Йой, що ти зробив з дитиною? Йо. Боже. Дай мішок. Дай мішок. Кусав і з божевільним втік. Гроші ковтав. Де вони? Де? Я ж на них ікону купив. А, ікону? А я замість хліба цій прірві музику заведу. Воно ж красиво. Красиво. Буде тепер у тебе красиво. Я і за вас ночей не сплю. Останню крихту хліба вам віддаю. Я у вас на світ не просився. О, виродок. З тобою що ти робиш? Я й це курку вчить. Перестань, Лесю, перестань. Віддай його мені. Уб'ю. Пішками впити можна, але не навчити. Я ласкою та словом Божим приверну тобі сина.
Куди ти, дьодьо, синку? Поповодочка казала, у кого бусько на хаті, тому дітей кидає. Що з тобою? А нам уже досить, навіть цього голод. Я знаю, ви мене попові віддали, щоб менше було ротів. Що ти придумав, дитиночко? Краще його скину з хати. Ця птиця Божа, її не можна чіпати. Лелека була колись людиною, і Бог дав їй важкий мішок і сказав: віднеси і кинь у прірву. Тільки не дивись, що в ньому є. Але людина захотіла знати те, що знає Бог, і чоловік заглянув у мішок. А там всяке гаддя, летюче, повзюче, вся нечисть світу. Чоловік кинув мішок у пропасть, але гріх був содіяний. Людина посягнула на тайну Бога. І прорік Бог: станеш ти птахом білим з ознакою чорною, і поки не визбере зі світу весь бруд, не поверну тебе в людину. Відтоді ходять лелеки по болотах, по смітниках світу, і знищують зло, яке саме колись заподіяли. Князю мій, ну як, видко Чорногору? Чи ти грабувати мене прийшов? Та не потрібні мені ваші яблука. Я шукаю дерево, щоб очі відкрились, щоб прозріти... Щоб як Бог, щоб пізнати добро і зло. Добро і зло? Не поспішай, встигнеш. Коли тебе 100 разів продадуть і куплять за кусень хліба, тоді прозрієш. Що ж це таке? Люди кажуть, якщо 7 днів вигрівати яйце, власного дідька можна вивести. Я його вирощу. Буду годувати чортополохом, вовчими ягодами. Щоб зліший був, щоб став як бугай, он з такими рогами. Тоді подивимось. Не погань тіла свого, бо тіло твоє храм духа твого. Любов, любов, тьфу, хто сильніший, той правий. Прости мене, сину мій.
Ну чого тобі? Прости, дядю, дідька. Прости. Може, він і мені поможе. Петро, щоб тебе ясний шлячок трафив, як я ще злек. Так що, дзвонарі, дрепс чи кулкат? Зараз покажемо і дрепс, і кулкат. Іди наліво, я направо. Це моя зброєнний, я мозг, у мене румуни в криміналі, от ми курбе годувач. Ой, тікай, не подурів. Я-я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 -
Сей, братя! Чому не вийдеш? Тш. Тш. Чому не любиш? Кого? Петра? Петра. Ореста. Ореста? Богдана. Богдана? То кого ж? Усіх, кожного. Ви не ходіть сюди. Любіть інших. Дівчат багато. Ідем звідси. Кому сказав? Утішник. Ось що мені поможе. Віддай, це мій чорт. Віддай, кажу. Фу, сказилась. Ні тобі, ні мені. А я дурна гадала, вибирала. Ні, тільки любов розсудиться. Дано, я прошу тебе, вертайся, дівчинка, додому. Дівчинка? Більш не йди зі мною. А я все одно піду. А навіщо ти кликав мене сюди? Не знаю. Так сталося. Так сталося, так і буде. Як сталося, так і буде. Не йди. Я сюди не гратись прийшов. Милий. І хустинкою болю не відмиєш. А я хочу, щоб ти переніс мене туди. Добре. Тоді ти побачиш, чому я тут. Сідай. Тільки знай, це не вічно. Прийде вода і все знесе. Все знесе. Ідем, ідем. От видиш, оце моя дорога. Або в ліс, або в тюрму.
що я маю робити? Підожди, підожди, ти мене не розумієш. Я бидло, мене можна продавати на ярмарках, бити. Я не можу дати тобі те, що ти від мене хочеш. Дивись, я не годен чекати, поки всіх моїх братів продадуть по одному. Іди. Я мушу мстити. Ненавиджу! Дьодю, дьодю, ходи до мене, мій князю. Ходи, ходи, мій лебедику. Сідай. Що ти робиш, Віде? Печу калачі, щоб хлопці липли до мене, як це тісто до мого тіла. Нащо? Я б міг бити тебе зараз. Ти ж мій князь. Захочеш – уб'єш. А щоб любив ти мене вічно і міцно, з'їж цього калача. Я оженюсь на тобі. То безперечно оженися. Тільки найживчик виросте. Мей. Повтім, повтім. Причесався, прилизався, в білі штани вбрався, а як прийшов до дівчини. Якщо ще раз з Даною... Дідо, дідька, я з нею нічого не мав. Міг, але не хотів. Брешеш. Забирайте свої коси, йдемо звідси геть. Досто накосилися на пана. Видів того арештанта, що на ярмарку? Видів. Я з ним втік. Завтра, післязавтра тут будуть совіти. Все ти брешеш. Ви ж вийдете, дурню. В долині вже чекають. Візьміть, бо він дуже слабий. Помирає. Кажуть, на тому боці Черемоша совіти прийшли, і у них від усіх хвороб пігулі є. Іди. Знаю без тебе. Ей, Мийко, не вмирай. Почекай трошки, почекай. Батько повернеться з пігульками. Мийко, синку. Thank you.
Постійте! Сьогодні вам уже дякували хлібом сілю. Прийміть і від мене перед тим, як віддати команду. В моїй хаті вчора не знайшлося муки, щоб спекти цей хліб. Я зібрав її по самих бідних хатах, де пучку, де жменю, і солі я не поклав зверху. Коли Катрине моя стара месіла тісто, сльози її зросили цю муку. Одна сльоза радості, одна горя, горе матері, щоб поховала свою дитину. Я думав над гробом, може воно і краще, щоб пан Бог забрав до себе дитинча від цих мук, якби він жив. А як ми всі жили, а як я сам жив. Перше 10 років без штанів – це пусте. 5 страшних років війни можна вишпорити. Маємо 15 уже. 27-й, 30-й, 33-й. 3 роки голоду, рік холери, рік румунського криміналу за те, що бігав повз цього стовпа за хлібом з України на Україну. Маємо 20 років. А за останні 30 років жив аж 60 днів. День. Невелик день, коли зійдешся з людьми, поївши хліба святого, де випивши чарку, і день на Різдво, коли на душі весело. От і маєш тобі, дурна голово, за все твоє життя 60 днів і виходить. Візьміть, будь ласка, цей хліб і... Вирвіть той проклятий стовп, що стирчить в нашому тілі, як гнила колючка. Єсть! Файна дівка, ні? І за неї одної стоїла освобождати Буковину. То може, оженишся? Женюсь? А що? Нічого, я згоден. Прокатишся зі мною на тракторі? Прокатишся. Ей, звонарі, що це ви поснули? Може, їм марша заграєте? Марша? Можна. І? Причесався, прилизався, в білі штани вбрався, як увидів дівчиноньку на дорозі. Сів. Чорні хлопці. Слава Україні! Уже не вітаєтесь? Москалям ліс вплавляєте? Це ліс для школи. Разом з солдатами в нашому селі будуємо. Женіть, женіть. Завітам на гроби знадобиться. Заодно й зброю в долину звезете. Я ваш конвоїр. Скажу, де зупинитись. Ну й перепучені. І ти, Орест. Тепер зрозуміло, чому ніхто з вас не рішився по півській дочці. Що?
Жартую, жартую, просто ви любите совітів. І подарували попівну москалеві. Кажуть, тепер тракторист. Про мене наші це все. На кого ми цю смерть гонимо? Дурню, поки ви совітам п'яти лишите, Європа воює. День-два і Гітлер допоможе нам звільнити свій край від всякого іга. Тут воля наша і чия смерть. Самий ти дурень. Якої ти волі хочеш? Невже німецької? Тут ти. Я Гуцул. І воля моя, як ці гори висока. Як цей Черемош прудка і горда. Я не боягуз. Я зброєю відстою, щоб мою наречену не мацали. Не гвалтували жодні посіпаки. А для початку ми на цьому весіллі й погуляємо. Об'їдків вистачить на всіх. На якому весіллі? Не знаєте? Он як. Доки ви в горах ліс валили, тракторист попав у дочку. Куди? Куди ви гребете? Іди геть від мене, вступись! Куди ви гребете? Не дурись! Вступись, я кажу, що ти зурів! Хлопці, на скелю гребіть! На скелю, кажу вам! Тримай! Викини! Не гребіть на скелю! Зброя пропаде! Тільки на скелю, хлопці, тільки на скелю! Буде знати, як тебе! Кидайте кермо вже! Вже добре, кидайте кермо! Тікайте! Тікайте, хлопці! От видиш, яка велика вода прийшла. Вона знесе тебе і твої паскудні слова. Іде на лесі! О, так має! Скурвий ти син, Петро! Тобі в цих горах більше не жити! Хе-хе! Зведеш мені в руку! Дали людям вашу спільну честь, як той калаш, який самі розломили. У вас є особистий викуп, дар і подяка. Кому його призначаєте, пане молодий? Пан Володось, свій калаш, виноват. Викуп, поклон і благодарність приносить чоловіку, який для мене зараз. Отець і мать, і весь род мой, моєму комбату. Пані молода, кому ваш викуп? Уклін, дар і подяка.
Прощальний танець, пані молодої! Чого мені це весілля? Це я так, щоб допекти вам. Повісилась би вранці. Я й на весілля все чекала. А коне я сама осідлала. Тепер ми самі, ми вільні. Від усіх, від усього. О, це так. Ми на весілля зібралися, наречена сама до нас прийшла. Та ще й не одна. Моя куля давно вже його шукає. Не впізнаєш? Вибирай, тобі куля нам наречена, або підеш з нами і відправиш на той світ, на кого ми вкажемо. Ну? Не нукай, не запряг. Це я вмію запрягати. Петро Дзвонар, совіт. Хай дай фок. Сетриць. Парни газу підстрішені. Е,
Шлях Баластрафів. Швидше, Боже, швидше, мій. Люди добрі, рятуйте, люди добрі. Господи, Боже. Ой, Боже, мій. Ой, людоньки. Боже. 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 Боже, мій. Господи, що вам, люди. Пам'ятаєш, як твій виродок збирався грати на моїх похоронах? Ану, заграй що-небудь веселе. Грай! Бум! Сюди, Георгію. Ні до чого ти не годен. Бути тобі дзвонарем. Що це ти, свати, і носа не показуєш уже 3 роки? Прости, паночку, за все! Дзвони! Людям дзвониш. А хіба не чути дзвону? Голова моя гуде на всі гори! Наше діло дзвонити? А буде світанок чи ні, це вже його діло. Світанок не наше діло. Діти наші не наше діло. Іди звідси, Георгію. Спаси мені, сине паночче. Перепиши в книзі народжені Богдана. Зменшу йому вік хоч на 3 роки. А то мобілізують румуни, заберуть його на війну. Хай віз іде до ареста. Там люди потрібні. В ліс. А Георгія знов прийшли до мене. До коней треба. Ой, ковала, і зазулечка далеко її чути. Кажуть люди, що я курва, це не може бути. Кажуть люди, що я курва, то я заникаю. Молодуся, на курварю старуся покаю. Вона дивиться, як вона розмалювалася, як та пясенка на велегді. Заглядується за скалі якісь небишки різ зуби. Це її робота, воно в день роботи немає. Тільки нічу. Та добре, що на ніч шукає, ото біда. Курво, куди праще? Бачу, що за тобою і вода чує. Вода все знесе. Погадаєш,
потопленняк би здався. Та що їй потопленняк? Вона наїлася не голодна, а там і чоловіки з війни повернуться. Це одне спочили, що біогів здався. Заткнись, шмату, а то покалічу і рівняю тебе з собою. І будемо обі однакі. Зав'яжу мою сорочку на голові. Та вишу, що мою сорочку на голові. Я ну всім. А ну що за й молодєю? А ну разом, разом. Давайте, зав'яжемо. Пустимо, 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 пустимо. Не всі, виходить, мужики на війні. Вінчається раба Божа Вівдя на життя з рабом Божим Георгієм. Чи згодні ви взяти за жінку рабу Божу Вівдю? Згоден. Чи згодні ви мати за чоловіка раба Божого Георгія? Згодна. Diese Uhr verdient keine Kugel. Вівдю вбили,
А у мене не влучили. Я кашка маленька, сіренька, вертлява. Стрип-стрип, і тут сиджу і мощу гніздо. А каші не дають. Вівдю убив? Хто стріляв? А я 3 дні не їв, о. Хто стріляв? Хайль. Люди. Один сердився, що хоч не стріляють. Його теж убили. А ти мені каші не приніс? Каші. Хто стріляв? Ти їх бачив чи ні? Сиди і тікай мене тут. Я піду. Я знайду братів. І ми повернемось. Ми їм усім покажемо. Усім, хто де є. Що, хата горіла? Горіла. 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 А де Орест? В лісі. А Богдан? Від війни ховається день і ніч. Бачу, паном став офіцір. Може, ще й комуніст. Так. Комуніст? Збирайтесь, батько, нам треба йти. Куди? На війну. Не сміши, у мене своя війна з бабою. Он же 25 років воюємо. Он скільки вас навоювали, тільки все щось одне безголов'я. Той в лістях, той під кулі. Вже не знаю, чи старих вишками провчити, чи то нових робити. А що це у вас тікалки різні показують? Так, щоб не приплутати, коли влади міняються. Кожен раз, щоб стрілки не перекручувати. А так одні по-румунськи, другі по-польськи, треті по-німецьки, четверті по-московськи, а ці по-нашому. То вас надоумив. А діти, тікалки, як мої сини, кожний за своїм часом до вітру бігає. Тату, у нас мало часу. Я прошу повірити мені. Нам треба йти. Не знаю, де ти був, що робив 3 роки. Що робив? Воював. А зараз тут недалеко в загоні партизанів. Ви думаєте, що війна обпалила вашу хату? Вона обпалила вашу душу. Он ви своїм дітям вже не вірите. Вашій душі війна. Та сама війна, котра там за горою. Але там мене, а ваша залишиться з вами. Думайте, батьку. До ранку повернуся. Ти там на війні не здибав, Георгія? Втекло дурне тебе шукати. Загине самий. Орест! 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 Ти тут, в цих горах! Вийди! Я хочу видіти твої очі! Тоді слухай мене! У тебе в руках зброя! І ти мусиш зрозуміти, де наш ворог! Невже ти хочеш повернути ті часи, коли нас продавали як скотину на ярмарках? Яку правду ти ховаєш в лісі від людей? Орест! Вийди, я заклинаю тебе! Дана!
любив тебе! Це неправда, що ви мовчите! Я розповім вам, як ви закінчите. Скоро. Дуже скоро. Жалюгідна зграя бандитів, відкинена людьми, ви будете страшні. Вас обкладуть ваші ж краяни, як дику звірину. Ви помрете в ганьбі. І ти, Орест, накажеш своїм людям зірвати власні обличчя, щоб не можна було впізнати безликих, безіменних, проклятих своїм народом. Стій! Розсідлайте коней і заженіть схованку. Зброю сюди. Розбийте ящики, роздайте автомати. Німці назначили ціну за зброю. Відкрийте перевал. Ведіть-ка їх. Хай лізуть горами. Нам не по дорозі. Ні з москалями, ні з німцями. Німці прийшли і підуть. А москалів ми самі викоримо. В цих горах будемо ми. Кидіме, прийшла карта. Найрокувач. Закрити привал так, щоб навіть пес не пробіг. Хлопці, за мною. Бог бій. І ми сторгувалися миром. Хто стріляв? Це німці, вони розстріляли цигани і божевільних з лікарні. Ти був там? Я знав, що ти мене коли-небудь про це спитаєш, але це їх справа. Ти був там. Але вони вважають, що жити повинні вибрані, а цигани... Жиди, божевільні, це сміття, їх треба знищувати, це їх справа. А ми? Ми вибрані. Ми не сміття. Я не буду чекати, коли прийдуть мене вбивати. Я ґазда в цих горах. Я тут народився. І я вирішую, кому жити. Дана? Так, тут я вирішую. Не був я там, коли вони стріляли, я потім прийшов. Ти стомилася. Душі, болото, бруд в очі стільки років. Не кожен міг би витримати таке, Дано, але треба. Треба, зрозумій, я все роблю, щоб потім всім нам було добре. Я забув, що любов, як і кінь, потребує ласки, корму. Я не можу без тебе, люблю. Ну не сьогодні, потім я кину все. Не весь вік мені відведено стріляти. Уб'ю! То ти вирішуєш, кому жити. Іди, іди. Біжи. Але знай, ти відходиш не одна. З тобою відходить моя шалена юність. Моя сліпа любов. Але не я. Я залишаюсь. Біжи. Плюнь, баба. Наказ відміниш. Німці таких жартів не люблять. Зраджуй. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди весело празнують. Орест наказав скоріше повернутися, бо інакше оце і все. Хе-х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 е
світі величезнім страшна битва була. Не одна я, стара мати, синася позбула. Не одна я, стара мати, синася позбула. Лежать трупи, як тісно. Маму! Маму! Синку, синочку, ой, синочку, живий, живий. Нічого. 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 Синочку. Устань, брате, устань, рідний, із цієї могили. Та й напиши лист дрібненький до своєї роди. Ой, не можу, рідний брате, із могили встати. Моє тіло білесеньке. Ждала, ждала, ждала ведь. Ждала, ждала, та не тебе. Дан. Да, нет. Не світи. Свята маскировка? Ідіть, ідіть. Покажи. Ідіть, прошу вас, зовсім села, ідіть. Що, переночувати не пустиш? Дана! Ой, у світі величезнім страшна битва була. Не одна я, стара мати, синася позбула. Не одна я, стара мати, синася позбула. Здорово! Причесался, прилизался, в белые штаны вбрался. Ну да, а чего ты здесь сидишь? Не могу до хаты зайти. Не знаю, что маме сказать. А что? Батька убили. Как? Вбили батька. А ти чого тут? К жене приїхав. А що, не в неї? М? Чого не в неї, кажу? Було вже. Слухай. Ідемо разом до мами.
Не йдіть сюди! Поле заміноване! Женився б, синку, чи що? Ага. Ну от, жінка й пострижат. По-моєму, тебе вже підстригла. Нема все часу, от завтра викликають в район, там і підстрижуть. Бачимо, що комуністи жеруть, чим запивають. Прощайся з газдиною, дякую за хліб сіль. Візьми сокиру! Падан! Падан! Йому тузок! Йому тузок! Дій, ти стріляй, скотини! Хто це? Іван. Я не знаю. Куди ви? Візьми сокиру! Падан! Падан! Thank you.
Дана! Пізно. Великі гроші кинув. В крові ці гроші. Юда. Чекай, чекай. Це вже його смерть. ₽3000 коштує сабаш. Кому присвячується сабаш? Для кого грати? Thank you.
Убий мене, я не хочу жити. Петра. Петра вбив.
3 роки мене носило по світу, а він все дзвонить. Данусь, який гріх я по тобі панахиду відправ. Добре зробили. Я вже не ваша. Данусю. Я почула дзвони. Кого ви кличете? Вам мало, що ви скалічили моє життя. І ти не без гріха. Жінка повинна родити, щоб люди жили на землі. Радуйся, Георгію. День смерті кращий, як день народження. Сповідайся. Я не збираюсь вмирати зараз. Я відпущу тобі гріхи. Стій! Я відпущу тобі гріхи. Роздягайтесь. Я огляну вас. Ви хворий. Роздягайтесь.
Thank you.